ми йдемо по чемпіонату, у нас дуже цікаве протистояння могло би бути у Кропивницькому. Чому могло би бути? Тому що насправді воно було зовсім не цікавим. Зірка Ворскла зустрічалася. Ворскла, яка програла вдома Карпатам, зіграла практично ідентичну гру у Кропивницькому. Гол забив Чичиков, до речі, вихованець Ворскли. Він забив ворота свого колишнього клубу, клубу, який дав йому шлях у футбол. Тут помилка центральних захисників. Бачите, Чичиков вибіг, перекинув Ткаченка, який так само необачно вийшов з воріт. Зірка грала конкретно на результат. І Зірка мала більше шансів для того, щоб забити ще один м'яч, ніж Ворскла. Ворскла – от такі от моменти. От у Ворскли такі от моменти, друга гра, навіть не друга, вже, а от моменти Зірки. Це шанс, знову ж таки, Чичикова, який тут він не реалізував. Я веду до того, що Ворскла вже третю гру поспіль грає не те, що блідо, а ніяк. От ніби все те саме робили, що робили до цього, але голів нема і якоїсь такої, знаєте, якби не те, що тяги, а впевненості в тому, що Ворскла зможе забити, немає. І, в принципі, третя гра, якщо брати кубковий поєдинок 90 хвилин, третя гра на нуль. Отут найкращий шанс був у Ворскли, Шарпар. Шарпар, взагалі, це найсвітліша пляма у Ворсклі. Тому що футболист, який може і м'яч притримати, і момент вирішити, і бачите, і Олімпіку він забив, і сьогодні міг забити красень гол, якби поцілив трохи нижче. Але, в принципі, у Ворскли проблеми. Ворскла, якою ми захоплювалися, Ворскла, яка була на третій сходиці чемпіонату, Ворскли проблеми. Максим. Ну, проблемы, да, проблемы в том, что действительно тяжело даются голы забитые, но немножко не соглашусь с тобой, по этой игре первый тайм можно занести Зирке в актив, но во втором тайме, и особенно в конце, вот целая череда моментов, когда, обязана была Ворскла, как минимум, не забивать и не проигрывать, как бы достаточно простая игра Ворсклы на протяжении всего этого сезона. То есть Ворскла играет особо не выдумывая ничего. То есть это силовая достаточно команда. Чему на початку давала результат, а потім зараз перестало давати? Ігор, я скажу так, що не скажу, що вони так почали гірше грати, але десь доля везіння зараз не на стороні Ворскли. Ми пам'ятаємо. Тобто те, що заходило колись, зараз не заходить, оцей момент Шарпаром. Дійсно, останні 15 хвилин Ворскла сьогодні створила досить моментів для того, хоча б не програти. Але м'яч не йшов у ворота. Але команда була на третій сходинці. Зараз команда потроху скочується, і команда вже чекає паузу, і вони вже можуть підправити все в паузі, чи, в принципі, воно може зайти в будь-який момент? Може бути, але я не думаю. Це все-таки такий... Наступна гра «Динамо». Я не скажу, що Ворскла грає хуже або краще, ніж вона грала до цього. Ну, достатньо рівно, насправді, достатньо рівно команда грає. Просто, опять же, ці м'ячі, які обов'язані забивати. Тобто, це не шальні м'ячі, які там залітають іноді. Вот те мячи, которые должен был забивать Коломоец головой, да? Кто там? Загорулька. Загорулька, да. Загорулька. Адарюк. Адарюк. Вот Адарюк просил вообще. То есть это голы, которые обязан забивать футболист. Но вот почему-то что-то идет не так. И оно наслаивается. Конечно, если команда не выигрывает одну-вторую игру, не забивает гол. Мы вспомним Верес, как они начинали. Скільки вони ігор не могли забити? Не забити не могли. І добити не могли. Тобто все рівно, знаєте, якогось класу, класності. Навіть не класу, а класності. Коли треба в ці моменти забивати свої м'ячі. Не вистачає.